Так, вони намагалися. Ну, була інформація ще 2-3 тижні тому, що там в Молдові взагалі планується державний переворот, тобто там так. хочуть поставити проросійську. Ну, розуміємо, для цього, для чого і хто це планує. Навіть була інформація про те, що туди збираються якісь підрозділи кадирівців, що вони там будуть це щось робити. Давайте, що таке Придністров'я? Придністров'я – це, ну, окупаційна територія, яка окупована Російською Федерацією ще з часів 90-х років, коли виводились контингент російських військ з Німецької Демократичної Республіки. І от там, в Придністров'ї, вони залишили дуже велику кількість зброї, набоїв. Складів, так. Там, да, це була 14-та армія російська, такої відомий генерал Лебедєв командував. Потім вона вийшла в 95-му році і залишилась невеличка група, ну, умовно невелика група, яка займається охороною цих складів. Там до 2000 військовослужбовців російських, які можуть умовно вести бойові дії, ще десь 7, ну, по різним оцінкам, від 6 до 10 тисяч людей, які займаються по великому рахунку обслуговуванням от цих складів, ну, цивільні люди. Що це за склади? Там знаходиться, по різним оцінкам, до 20 тисяч тонн боєприпасів і іншого військового майна. Ці склади, це багато, пане Олексію? Це дуже багато. Це дуже багато. Ну, капець скільки. Вони займаються, ну, склади займають 150 гектарів. Тобто на всіх цих складах знаходиться озброєння, знаходяться боєприпаси, знаходяться, ну, снаряди, все що інше. Люди, які, от ці військовослужбовці Російської Федерації, які там, ну, знаходяться, несуть службу, несуть охорону цих складів, це люди, які вже могли народитися вже в, ну, вже не в Радянському Союзі, і вони мають паспорти, військові квитки росіян, але це люди, по великому рахунку, це вже молдавані, які просто прийшли туди працювати для того, щоб отримати, ну, більш-менш пристойну заробітну платню. Вважати цей підрозділ якимось потужним військовим формуванням, яке може завдати якусь шкоду, ну, звісно, неможливо. Ця Придністровська республіка, вона була відома всім як центр контрабанди. Через ці кордони намагалися провести багато різноманітної контрабанди. З цих 20 тисяч тонн боєприпасів є підозра, що їх залишилось лише половина, бо там місцеві прапорщики, вони трошечки там наліво-направо продавали все, що тільки можна. Президент Молдови, ну, керівництво Молдови вирішило, що пора цьому незаконному військовому формуванню Російської Федерації на території незалежної Молдови пора прибратися з цих територій, з Молдови. Тому я розумію, що почались такі рухи. Мені здається, що з нашого боку треба, ну, це моя особиста суб'єктивна точка зору, все ж таки заводити свої війська в це Придністров'я. Ви говорите, пане Олексію, що, на вашу думку, потрібно заводити туди наші Збройні Сили України, правильно? Або просто підтримати Збройні Сили Молдови, тому що, ну, ці склади, це давайте. Якось ми, от, у нас дивне відчуття війни, от у багатьох з нас якесь не дуже правильно. З нами воює Російська Федерація. Там знаходяться війська Російської Федерації, які мають те, що потрібно нам для наших Збройних Сил. Тобто Російська Федерація нас може атакувати, ми Російську Федерацію атакувати не можемо. Тобто у нас що, ми якісь... Ну, я бачите, не знаю, не підібрати. Там знаходяться війська Російської Федерації, які несуть певну загрозу нашим, що не менше, Одеській області. Ми маємо заходити, вибивати туди російські війська, забирати склади і все це залучати до наших Збройних Сил. Що тут? Росіян бити не можна, а нас, ну, я не розумію, взагалі, яка логіка. Ми не маємо права це робити. Маємо право це робити, тим більше, якщо про нас про це попросять керівництво незалежної Молдови, про те, щоб ми допомогли прибрати незаконне збройне формування. Мені здається, що ми це не тільки маємо право робити, ми це мусимо робити. Ну, це моя ресурсу у нас вистачить, пане Олексію? Розумію щось. Що перепрошую? Ресурсу в нас вистачить? А ж там нема з ким воювати, по великому рахунку. Ми ж скільки там? Там знаходиться, ну, кількість людей, ну, на рівні двох батальйонів, трьох батальйонів. І ще раз, ці люди не хочуть воювати. Ці люди давно асимілювалися з Молдовою. Вони там одружилися на місцевих. Вони не збираються там. Вони там туди прийшли заробляти гроші, тому що там відносно нормальна була заробітна платня. Хоча вони, да, начебто вступили до лав російської армії, що вони там отримали ці квітки. Вони не збираються воювати за
президента Путіна і за якусь там русський мір. Воно нафіг там не треба. Повірте мені. Пане Олексію, а якщо Російська Федерація перекидатиме туди своє військо, яке готове, яке за ідею і, вибачте, не можу підібрати достойні слова, щоб описати, однак вони ж можуть перекидати війська і таким чином підсилити вже тих, хто там є? Хай спробують. Проста відповідь, знаєте, коротка відповідь. Як вони будуть перекидати? Ну, а тут питання, розумієте? Ми ж казали, через Білорусію, ми так. З Білорусі підемо на Західну Україну, дійдемо до Придністров'я, там вийдемо на Одеську область, захопимо Одесу, перекриємо нам доступ до моря взагалі, до Чорного. Ну, вони хай вони розмовляють. Вони 7 місяців б'ються об Бахмут і не можуть його взяти. Хай вони далі хай СКБ, Симонян сядуть напроти один одного і один одному розповідають. А Путін хай їх слухає. Мені здається, ну, що... Хай спробують.